Нові архітектурні об'єкти, інтерактивні програми та святковий концерт. Попри карантинні обмеження, в Одесі все ж таки відзначили День міста. Усі найважливіші моменти святкування бачив Денішевський. Він розкаже більше. Тисячі людей біля Дюка, концерт «Просто неба» та десятки одеських і українських зірок. Саме так Одеса святкує свій 226-й день народження. Потьомкінські сходи вже вкотре перетворились на справжній глядацький зал. І попри карантинні обмеження, тут просто неможливо пройти. І не дивно, адже серед учасників концерту – Макс Барських, Джері Хейл та гурт «Мозги». І закінчиться все дійство святковим феєрверком. А от почали святкувати день народження міста ще о 10-й годині ранку – з урочистого підняття прапора Одеси. Пізніше на алеї зірок біля оперного театру відкрили ще декілька зірок, зокрема артистам театру «Маски». Також святкували й в одеських двориках, де сусіди пригощали одне одного млинцями з різними начинками. Крім того, в місті з'явився новий арт-об'єкт. Його можна побачити у Преображенському парку. Також там відкрили новий вхід до зоопарку та оновили частину звіринцю. Тож день міста був таки насичений для кожного одесита. А ми, своєю чергою, ще раз вітаємо усіх з днем народження Одеси. Денішевський, Валентин Мірза, 7 канал.